Сьогодні у прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг щодо запуску нових послуг на порталі «Допомога Закарпаття» та соціальних гарантій для військовослужбовців та членів їхніх родин. Зараз ми попрацювали разом із обласним ОТЦК, а також із соцзахистом Закарпатської області. І зараз ми продемонструємо те, що зараз ми вже зробили для обласного військового комісаріату. Портал «Допомога Закарпаття» створюється для того, щоб спростити для населення взаємодію з ОТЦК та СП. Відповідно, деякі функції будуть виконуватися у онлайн-режимі. І не витрачаючи час, вже підготувати весь пакет необхідних документів, а в окремих випадках подати прямо через сайт відповідні анкети для розгляду до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Крім того, планується і вже в розробці такі функціонали, як дистанційне подання документів на отримання відстрочки від проходження військової служби у разі права на таку та постановки зняття на військовий облік. На порталі «Допомога Закарпаття» військовослужбовці зможуть отримати онлайн-допомогу з 5 послуг. Матеріальну допомогу зможуть отримати поранені захисники та ті, що отримали інвалідність. Також фінансування отримають будинки сімейного типу, які приймуть на виховання 5 дітей, та сім'ї, які приймуть більше 2 дітей. Для подачі заявки потрібно зайти на онлайн-портал «Допомога Закарпаття» та подати заявку в розділі «Соціальний захист». Таким чином звернення оформляється за декілька хвилин. Дві складові, можна сказати. Перша – довідкова і друга – практична, де можна буде відповідно заповнити анкети вже і подати заявки до ТЦК в онлайн-режимі. Дуже багато питань до нас завжди щодо законодавства і переліку документів, які необхідно для отримання тих чи інших послуг. Це пенсії, це отримання якихось одноразових грошових допомог, довідок і тому подібне. З метою спрощення це все буде, от як вже показали, об'єднано все на одній сторіночці, де можна буде ознайомитися з усіми можливими, які тільки є питаннями. Важливим також є відновлення та оздоровлення захисників. Відшкодовуватимуть 16 800 гривень за 21 день санаторно-курортного лікування. Також отримати допомогу зможуть рідні військовополонених. Він буде удосконалюватися в залежності від того, який досвід буде отримувати користувач, які будуть якісь недоліки, чи, можливо, додаткові питання, які хотілося б туди внести. Проект вдалося розробити всього за 2 тижні. Натомість опрацювання заявок здійснюється швидко, в термін до 3 днів. У разі виникнення проблемних питань спеціаліст зв'язується із автором звернення для уточнення деталей.